Зима багата на свята. Ось і День Святого Миколая не за горами. Як його краще відсвяткувати, знає Сергій Горбань, гончар. Тому що у Сергія в майстерні дуже часто відбуваються різні дійства. І от з приводу Дня Святого Миколая ми якраз звернулися саме до Сергія. Дуже рада бачити вас сьогодні, Сергію. Надзвичайно приємно, що ви прийшли до нас з такою темою. І не тільки, не просто так прийшли, а принесли з собою ще ось такі чудові будиночки, пряники. Дякую. Все для того, щоб це можна було побачити і зробити в себе вдома. Можливо, так? Так, звичайно. Я теж радий вас бачити. День Святого Миколая – це такий день, коли це ще одна нагода звернутися до близьких, до родичів, до зовсім незнайомих людей і зробити щось приємне один одному. От. І тому ми в майстерні проводимо в цьому році ще такі майстер-класи. Ми виготовляємо пряники і прянічні доміки такі. Будиночки. Я зараз ближче ще покажу. Да. А важкенький такий, я вам скажу, пряничок. Такий на півкіло. Такий собі непростий. Він пряник, правда? Я спочатку думала, що він з глини. Справжній, видно, смачний, прянічний смачний будиночок. Нічого собі, да. Подивіться, який класний, просто супер. От. Проводити ці майстер-класи буде гайда Люда, яка працює в художньому музеї. Вона, крім того, що вона знається на пряниках, да, вона проводить такі дуже смачні майстер-класи. Ну, пряники справжні смачні. Тобто це не просто декор. Ми вже в минулому році проводили такі майстер-класи і були дуже приємні. Знаєте, Сергій, здивування. Так, коли отак на свято хочеться чогось солоденького, то насправді День Святого Миколая – це якраз не те свято, коли прийнято дарувати якісь, не знаю, там, неймовірні подарунки. Коли але ж діти замовляють і таке, звичайно ж. Звичайно. А це солодощі в першу чергу, так? Це якісь, можливо, подарунки для тих обездолених, кого ми, можливо, не знаємо насправді, але чули про їхню біду і можемо допомогти. Тобто це більше таке от свято, яке пов'язане з благодійністю, з такою опікою, з тим, що ми можемо дати комусь, так? Особливо тоді, коли ми вже дорослі люди, і ми щось зробили вже в цьому світі, так? Ми можемо ще і комусь ще подарувати щось, так? Звичайно. Можливо, щось і маленьке, можливо, маленьке. Але справді це буде цінно, бо люди в тому потребують. До речі, я заглянув в українську Вікіпедію, подивився, про Святого Миколая почитав трошки, коли до вас йшов, і там так і написано, що Святий Миколай, він патрон дітей, купців і ув'язнених. Отак. Не чули, да? Я теж вражений. Дітей, купців і ув'язнених. Ось так. Да, тобто він допомагає, опікується особливо. Особливими, так. Да. Бачите, ось так. Треба, значить, розуміти, що справді це, таке особливе свято, насправді. Свято, да. А як проходили Дні Святого Миколая в дитинстві у вас? Що запам'яталося з того часу? Я повинен сказати, що в моєму дитинстві Днів Святого Миколая просто не було. Був Новий рік, Дід Мороз, Борода, Снігурочка. Це було, звичайно, свято, яке було наче еквівалентом Святого Миколая. Але просто їх, мені здається, не можна порівнювати, ці свята. Я не сторонник переносу такого прямого там, від совєтських традицій. Там. Але, знаєте, в мене було, бо батько пам'ятав, у них в селі в Сумській області так склалося, що за традицією День Святого Миколая святкували. І не звертаючи уваги ні на які різні там радянські часи, чи ще якісь, коли це було не прийнято загалом, то у них завжди в чобітках діти знаходили горіхи, солодощі і різні смаколики. Тобто святкували, знали. Мені повезло. Я ще це все пам'ятаю. Так. Беріть, пригощайтеся. Чай фреш. Да, трошки такий у нас дуже сьогодні. Дуже красивий. А чого зараз діти хочуть? Що вони хочуть? Ой, ви знаєте, дуже важко сказати, чого хочуть. От вчора у нас був там день народження, в майстерні святкували. І був хлопчина. Йому дуже сподобалось ліпити, і матуся потім підійшла до мене, я вам так вдячна, каже, бо він, крім комп'ютера, нічого не цікавився, ще трошки там футбол грає, і все.
А тут він зацікавився, каже, я хочу цим займатися. Ну, це дуже приємно. Ну, справді, глина – це просто супер, неймовірно, чудово, класно. І от я пам'ятаю ще, що дивилася, до речі, недавно, що той гранат, з яким ви до нас якось приходили, ви його виставили продати, щоб так, і допомогти одному хлопчикові. Чи вдалося вам це зробити? Вдалося. Продали? Його дуже швидко, на другий день вже купили. Купили? Так, за 10 тисяч гривень. Це був Павло. Ну, я думаю, що, знаєте, головне навіть не як його звати, а те, що він це зробив. Так, він це зробив. Ось. Молодець. Що він купив і передали гроші на лікування тій дитині, яка цього потребувала. І, до речі, багато людей не хотіли купити його, а просто перечисляли гроші, тобто... Цей гранат ще зібрав багато грошей. Бачите, окрім, як добре. Окрім самого гранату. Можна сказати, що ви вже починаєте готуватися до Дня Святого Миколая? Ну, так вийшло, так. Ну, так, якось так. Бачите, як це, добре. Це було дуже спонтанно, ну, просто я зустрів такий пост і вирішив, що ну, маю так вчинити. Ну, і... угу. Ну, справді, це класно, це круто, коли в нас є трошечки можливостей, так, і ми можемо зробити велику справу. Бо комусь від того, ну, ми можемо врятувати життя, скажімо так. Ось так. Так. З приводу Дня Святого Миколая, ну, от багато різних акцій може бути. Я, до речі, чула колись теж одну історію. От є такий у нас священник у місті, отець Микола його звати, от, і він розповідав одну історію, що якось хлопчик написав листа Святому Миколаю і попросив купити якусь дуже класну машинку, а справді він був бідний, з бідної родини, і вирішили на пошті, що кому ж вони віддадуть цього листа, як не йому. Ось, і йому вдалося ось так от взяти цього листа, ну каже, ну я ж Микола, я повинен це зробити. От, і він подарував цю машинку, поїхав за адресою, там була зворотня адреса, поїхав, знайшов того хлопчика, подарував, вдівся в костюм і сказав, що він Святий Миколай. Тобто, ну ось так теж можна це зробити. Класно. Такі класні історії. Чи було у вас бажання бути святим, ну колись, надіти, може, костюм якийсь, не знаю, Дідом Морозом чи Святим Миколаєм, не знаю, яким? Ну, я був Хоттабичем. Супер. Це було, коли моя донька вчилася, здається, в першому класі, був ну, такий утреннік якийсь так, там. Так. І батьки, ну, вони грали у спектаклі. Угу. І я був Хоттабичем, мене так, ну, трошки, я запам'ятав це на все життя. Мене трошки шокувало, коли я там виступаю, щось кажу, а моя дитина до мене підбігає так, дивиться на мене і каже, я знаю, хто ти мій папа. А я весь в ролі. Це донька чи це донька, чи син? Донька, да. Донька. А я увесь такий в ролі, я Хоттабича. Я ще папа. А так, а діти все бачать, вони все знають. Да. Ну, насправді, видно. Це треба було грати якось особливо, цього старика? Ну, звичайно, да, так. Угу. Все серйозно. Роль. Вивчити роль чи ні? Чи все спонтанно? Ні, ні. Та, це була роль. Я вже не пам'ятаю, там, що, яка там була... моя роль, але це був текст такий серйозний. Ну, це така вистава була імпровізована, звичайно, але ну там все серйозно. Класно. А що зараз хоче синок на День Святого Миколая? Чи пише він листи, ваш син? Донька вже, мабуть, не пише, вже доросла. Чи ні? Чи пишуть іще вони? А, може, пише, але я їх не читаю. Ну, вже не вам. Потрапляють. Да. Так, ну, син вже теж досить дорослий, йому вже 12, і він же такий. А, він не, вже не пише листи до Святого Миколая, не пише, так? Ні. А, ось так, вже дитинство закінчилося, чи як? Вже 12 років, ну, це знаєте, не так багато. 12, я, ну, так дуже несподівано він так подорослішав, що 10 і 12 – це, ну, дуже велика різниця. Угу. І все вже. І вже тепер зараз дітей дуже важко чимось здивувати, виходить, так?
Та ні, можна здивувати, ну, але чимось іншим. Ну, справді, пряничний, наприклад, будиночок, чобітки на День Святого Миколая. Які ще такі от аксесуари в будинку повинні бути? Як от ви готуєтесь? Я знаю, що в майстерні у вашій от приготування от, так завжди до якогось свята у вас ідуть. Ну, є щось із глини, чи щось можна побачити, якісь прикраси. Ну, тобто ви майстри от таких дуже класних якихось таких витівок невеличких. І завжди щось є там у вас. Що цього року придумали? Ми цього року ми прикрашаємо нашу колибу, ми її знову відкрили, там піч, де ми готуємо, де ми проводимо усілякі смачні такі вечори. Ми зараз її прикрашаємо, ну так, як, ну, як на Новий рік, скажімо так, прикрашаємо. Тобто нічого особливого. Та нічого собі, нічого особливого, все вже сяє. Так. Ну, тобто, колиба – це вже те, що таке в українському трохи стилі, так? Чи це чи ні? Там нема такого ярко вираженого, там немає там подсолнухів, чи ще там з українським стилем асоціюють. Просто це таке гарне місце, де тепло, де часто горять свічки, там гірляндочки, де дерев'яний стіл, гарна підлога, тепло, світло. Ну, тобто, все так в народному українському стилі, так, і це можна. Ну, мені завжди хочеться, щоб це було не поверхнесне таке, якесь там схоже щось на український стиль, а так, знаєте, глибинне щось таке, коли заходиш в стару хату, там же ж нема там подсолнухів чи якихось там шароварів там не висять там. І петиківку не завжди зустрінеш, але ти відчуваєш такий дух, ну, справжнього чогось. От мені здається, що ну, це ви справді потрапили вже саме туди, куди треба, бо насправді от українська хата, вона завжди відрізнялася теплотою зсередини. І та піч тепла, і якісь там на долівці ряднинки, і лави. Це все от, ну, створювало особливу атмосферу. Да, запах, матеріали. Ось, ну, мені здається, що треба такі більш глибинні шукати якісь посили до свого українського. Угу. Ну і там ще буде щось пектись, так? Ну, хліб, не знаю, ми там, часто пироги. Ми часто щось печемо. От два дні тому ми там піцу робили. Ну, не зовсім українська. Да. А пиріжки з гарбузом, можливо, там з маком, щось таке. Пироги, хліб пироги випікаємо, так. Да. Ну, це залежить від того, хто прийде, розумієте? Тобто, ну, якщо людина хоче піцу зробити, ну, можна і піцу зробити. Ну, звичайно. Я знаю, що та піч, от яку ви зробили, глиняна, вона ж величезна. Туди можна, там і кабана можна взагалі-то засмажити. Можна бачком туди, да, засунути. Ну, а що, там вона така величезна, що ви туди, що туди кладете? Ну, туди можна три рибини таких півметрових покласти, запікати в глині. Так. До речі, вчора запікали. Угу. Працює вона вже наповно? Так, наповно вже працює. Класно. Ну, знаєте, настільки приємно, що такі от українські традиції у нас в Дніпрі починають осідати, і вони розвиваються, і розвиваються не просто так, не поверхнево, як ви кажете, так, а от навіть із середини. Стає тепліше і стає зрозуміло, що хтось може з глиною працювати, хтось може випікати і тримати оці народні рецепти, які ще колись наші бабусі їх пам'ятали, вони ж дуже класні ці рецепти, смачні виходили страви, і їх же теж можна втілювати. І чому не користуватися ними зараз? Можна. Так, звичайно. А може хтось іще вміє, там, не знаю, з деревом працювати, теж можна це робити. От, в когось є якісь теж перші страви, якісь смачні, теж можна все це у наше життя привносити. І так ми будемо ближчими один до одного. Згодом, так, да, треба більше спілкуватися. Ну що, Сергію, наостанок хочеться ще так звернутися, мабуть, до тих людей, які намагаються створити свято Святого Миколая у себе вдома. Залишається днів
ну так, трошки-трошки ще є. Так, 19-го це не так-то вже і далеко. Так. Але час ще є, тому що можна встигнути зробити добрі справи. І звичайно. Я так пропоную вам звернутися. Скажіть, от, що ви думаєте з цього приводу? Ну, я думаю, що просто треба цьому приділяти якийсь хоча б невеличкий час. Треба знайти можливість когось привітати, комусь допомогти, ну, там, в міру своїх можливостей. І тоді всім буде тепло, гарно і світло. Так, золоті слова, насправді. Ви доводите теж своїми справами, теж намагаєтесь все це робити, наближатись до цього дякую. Великого, так, до того, що є у нас. Тому я вам дуже дякую. І дякую за те, що прийшли, і просто за те, що ви робите. Ну і бажаю успіхів, звичайно ж. У всьому, в гончарстві, в першу чергу. Дякую вам також. Ну що ж, ми з вами зустрінемось за декілька хвилин знову.